Niskis mõnes mõttes üldse kui biš prijemne še donase identity and access management in modern software architecture. Ось. Такі детальніші питання, які ми сьогодні розглянемо, це я вам покажу там приклад системи такої типічної, яку починають зараз розробляти, складавши кожну архітектуру, та, яка там включає мобільні клієнти, там, наприклад, веб-сайт і інші сервіси. Пізніше ми поговоримо про такі загальні речі, як там, наприклад, в більшості всі імплементують аутентифікацію, авторизацію у таких системах. Пізніше ми поговоримо трохи детальніше про протоколи Open Authorization і Open ID Connect, так як вони, в принципі, слугують основою для цих всіх речей. Поговоримо про флови, які є в Open ID Connect, на яких, опираючись на яких якраз будують і такі solution, як, наприклад, Azure Active Directory, B2C та Identity Server. Та? Ми трохи детальніше проговоримо про ці два solution, про їхні там переваги, недоліки, які краще використовувати в конкретній ситуації. Ну і пізніше, і все залежить від того, скільки у нас залишиться часу, я буду показувати якісь демо, щоб приблизно люди зрозуміли, та, про що взагалі йдеться мова, і ми мали змогу щось попробувати ручками. Ось, ну і в кінці влаштуємо, думаю, якусь дискусію, відкриті питання, і будемо говорити трошки детальніше про те, що більше кожен хоче почути. Окей. Якщо говорити про ці системи, які починають розроблятися, наприклад, з нуля, та, і про проекти, наприклад, які в більшості заходять на SoftServe, чи там, чи в інші контори, якщо це якийсь маленький стартап, та, то, в принципі, архітектура, вона десь виглядає, якщо вона не є там якась специфічна по інтернету, речей, звичайні enterprise аплікації, та, то вона виглядає десь таким чином. Тобто ми маємо, наприклад, веб-аплікацію, так? Ми маємо мобільні аплікації. За тими мобільними аплікаціями і за тим веб-сайтом, наприклад, заховані декілька сервісів, які там імплементують якусь конкретну бізнес-логіку. Ось, і як. І це реально трохи змінилося з прийняття цього всього за останні декілька років, тому що колись ми мали один веб-сайт, та, і ми могли його спокійно, типу, автентифікацію, юзер менеджмент робити в скопі того веб-сайту, так? В одній базі даних всі дані туди вносити, і не було у нас ніяких проблем. Так? Більш такій дистрибутивній архітектурі, тепер вже мікросервіси з'являються, так працювати не буде. Тому що нам прийдеться писати логіку і зберігати дані для, наприклад, веб-аплікації, та, для мобільних клієнтів окремо, автентифікувати веб-сервіси окремо і так далі. Тим більше почалася епоха клауду, як всі розуміють, клауд це в більшості shared environment, так, це є public клауди. Тому, наприклад, щоб хостити звичайний веб-апішний сервіс в якомусь типу в private environment, та, щоб, наприклад, коли його можна засекюрити, наприклад, декілька сервісів за фаєрволами, треба мати спеціальні сервіс-плани, які є набагато дорожчі. Ось. І тому більшості набагато вигідніше, наприклад, спочатку за security звичайної аутентифікації ці всі сервіси, та, що є, в принципі, набагато дешевше. Ось. Не буду згадувати там дуже про історію, коли з такими завданнями справлялася там перша версія того Open Authorization протоколу, колись були ці такі масивні WF протоколи, які там з VCF використовувалися, VF Identity, та Самолом багато, напевно, хтось колись працював. Ну, але вони не мають майбутнього, та. І думаю, вже, ну, ви не раз чули про такі протоколи, там, як OpenID і Open Authorization другий, та? І це, в принципі, з чого почалася, можна сказати, революція в цьому напрямку. Ось. Тобто, в ідеалі ми зараз маємо якийсь окремий EOS провайдер, та, який нам забезпечує доступ до даних і user management для оцих всіх сервісів і для конкретного типу окремого клієнта. Ось. Сучасні технології, на яких це зараз все базується, це є такі протоколи, як Open Authorization і ой, що здесь? Open Authorization та і Open ID Connect. Якщо так згрубо дивитися на ці флови, та, в більшості вони є всі однакові. Ну, вони, флови для них вони дуже є схожі. Та? Тобто ми маємо клієнт. Клієнт пробує доступитися, наприклад, на якийсь на нас конкретний бекенд. Бекенд йому каже, що sorry, ти не аутентифікований, він його редиректить на authorization service.
Authorization Service перевіряє там креденшали того юзера, повертає йому якийсь access token, так, наприклад, як це є в Open Authorization протоколі. І пізніше можемо використовувати цей access token, щоб там доступатися до даних для нашого сервісу. І якийсь access management робити. В ідеалі воно все типу десь так є. Звичайно, ну, є велика різниця між Open OAuth і OpenID Connect, про яку ми якраз і зараз поговоримо. Спочатку, ну не спочатку, спочатку була перша версія, пізніше з'явився Open Authorization другий, але люди побачили також, що з ним є проблема. І основною проблемою було те, що він не був ніколи створений для того, він ніколи не призначався як протокол для аутентифікації. Це завжди був протокол для авторизації. І що мається на увазі? Основним його завданням, яке мав вирішити цей Open Authorization другий протокол, це коли, наприклад, ми маємо свій сервіс, маємо клієнтську аплікацію, і в нас є Facebook. І ми хочемо отримати, наприклад, якісь дані про юзера з Facebook. То основним завданням OpenAuth протоколу було те, що делегувати access нашій у цій бекендній аплікації, щоб вона могла витягувати доступ, наприклад, про того юзера з Facebook. Але ми не можемо про в конкретний, наприклад, момент часу сказати, хто саме цей юзер є. Нам тільки повертався access token, і по цьому access token ми якби менеджили авторизацію. І почалося вирішення цієї проблеми, відкрилося то OpenID Foundation, розробило цей протокол OpenID, ось, який реально став доповненням цього Open Authorization протоколу, і основним його завданням якраз було імплементити у цю автентифікацію користувачів, де ми могли явно, наприклад, сказати, що цей юзер, наприклад, є там Іван, і якісь конкретні клейми про нього витягати. Ось. І також ще завданням OpenAuth протоколу було те, що коли ми маємо, він нам повертає якийсь токен, в його специфікації було описано, як ми, наприклад, той токен маємо валідувати, і як якісь перевіряти типу скопи і гранти, які там були надані. Скопи і гранти, про ці поняття ми трошки пізніше поговоримо детальніше. Також проблемою стало те, що багато, наприклад, компаній, такі як, наприклад, там Facebook, Microsoft, вони почали якісь робити свої надбудови над цим Open Authorization другим протоколом, і почалися з'являтися дуже security проблеми різні. Вони зрозуміли, що це так працювати не буде, що це потрібно стандартизувати, тим більше почали з'являтися багато мобільних аплікацій, де з OpenAuth і OpenID були теж типу специфічні проблеми. І OpenID Foundation почали розробляти новий протокол десь, напевно, 4 роки тому, через 2 роки тому вони його видали як специфікацію і стандарт. В лютому 2014 року, і зразу ж підірвалося як open source на ком'юніті, так і великі корпорації, вони почали робити імплементацію цього OpenID Connect протоколу, І реально, що цей протокол собою являє, він є якби надбудовою над Open Authorization протоколом, де для авторизації ми якраз і використовуємо і цей OpenAuth, а аутентифікація імплементується тими специфікаціями, які були додані в скопі OpenID Connect. Тобто, що вона нам дає? В ідеалі, якщо так грубо говорити, то вона нам дає можливість отримати якусь інформацію про юзера, його identity, наприклад, який scope permission він має. Тобто в будь-який момент часу ми можемо, наприклад, повернути юзер інформацію про юзера, окремо, і окремо access token, який ми потім можемо, наприклад, використовувати, щоб доступатися до інших сервісів. І можемо сказати, що такий-то юзер, наприклад, доступається до конкретного сервісу. Ось. Якщо так подивитися по архітектурі, тобто бачимо, що все-таки оці underpinnings – це все базові типу основні частини Open Authorization протоколу, такі як Core, там OpenAuth 2.0, Bearer. І OpenID Connect якраз оце, що я розказав, що повертання інформації про юзера і валідація токена, вона якраз імплементується в скопі у цієї мінімальної core частини OpenID Connect протоколу. Наприклад, в Discovery частині ця специфікація описує, що нам потрібно зробити для того, щоб, наприклад, клієнти могли знати інформацію про цей AUS провайдер, як до нього законектитись і як з ним працювати. Dynamic Client Registration, то більш такі складніші речі, про них не варто говорити. Наприклад, Session Management,
теж дуже важливий, ну, можна сказати, така частина, тому що, наприклад, в Open Authorization взагалі не було такого поняття, як lookout, так? І не можна було сказати, що таке lookout. Тобто існували, звичайно, токен expiration і так далі, але ми не могли казати, коли ми явно аутентифікуємо користувачів. І от, наприклад, коли почали з'являтися завдання там авторизувати якісь SPA-аплікації, які повністю на JavaScript побудовані, та, і з них робити логаут, почало задаватися багато питань. От, і на мою думку, мені здається, що якраз реалізувати оцей session management там, в скопі у тих open source фреймворків, які зараз там реалізовуються, є найважчим чином. І там найбільше проблем з тим є. Ось. Напевно, ви вже там багато чули про там якісь стандартні там флови, які є в звичайному Open Authorization протоколі, наприклад, там це є Client Credentials, Resource Owner Password Credentials. Що додав OpenID Connect, це три такі основні флови, та, які реально десь поєднують якраз оці флови Open Authorization. От, наприклад, найпростіший флов, ну він не то, що найпростіший, найбільш такий використовуємий, це є Implicit Flow. Найпростіший приклад такого флову, це коли ми маємо звичайну веб-аплікацію, та, ми заходимо, перевіряємо, якщо користувач не заавтентифікований, ми його редіректимо на сторінку AWS провайдера, де він вводить свої креденшали, пізніше ми його редіректимо назад на нашу аплікацію. Та? Це implicit flow. Якщо ми маємо застосунки, які там в більшості це якісь веб-апи, які між собою з'єднані, чи там це якийсь там сервер-демон, які там раняться раз там декілька годин і виконують якісь конкретні функції. В такому випадку використовується authorization code flow. Тобто реально цей, який він повертає тільки access token, та, який ми потім можемо використовувати для того, щоб деякі сервіси могли між собою спілкуватись. Hybrid flow – це один з найскладніших флоїв, та він поєднує, наприклад, властивості двох попередніх. Це означає, що в найпростішому випадку це у нас є веб-аплікація, та, яка має за собою заховані там близько там 5 сервісів, та, і ми хочемо делегувати identity юзера поміж ці всі 5 сервісів. Тобто, якщо в нас є сервіс там Transport Management, ми можемо на ньому окремо реалізовувати аутентифікацію, і той токен, який буде передаватися до цього сервісу, ми зможемо в нього витягувати клейми і передавати identity юзера, і чекати вже відповідно надавати права доступу до тієї чи іншої операції. Ось. З того, що я помітив зараз на ринку, ну взагалі в .NET екосистемі, та є два таких найбільших, я би сказав, конкурентних, якщо там не дивитися на якісь third-party інші компанії. Це Azure Active Directory Business to Customers і Identity Server. Ось, стосовно Azure Active Directory, це є Identity and Access Management Solution від Microsoft, та він повністю побудований на основі Active Directory звичайної ажурівської. Єдине, що там був додано якраз імплементація оцього OpenID Connect протоколу. На жаль, зараз він є ще в стадії прев'ю, він випустився в цю стадію приблизно в вересні, та? І, чесно кажучи, на жаль, його розробка і вдосконаленням на чомусь не є так швидко. Бо, на мою думку, мені, наприклад, на початку зими мені здавалося, що вони вже до літа би мали випустити якусь більш-менш стабільну версію. Але по roadmap'і вони теж ні, поки що нічого не кажуть, не будемо бачити, що буде відбуватися. Ось. І основною відмінністю якраз у цього Azure Active Directory від звичайної Active Directory було те, що тут ми можемо використовувати кастомні імейли, та? Бо в більшості Active Directory вона була, наприклад, призначена для корпорацій, таких як SoftServe, там, де всі юзери, наприклад, вони ховаються за одним доменом, наприклад, SoftServe.com, та? І ми не можемо реєструвати якісь third-party імейли, чи тим більше аутентифікувати користувачів, використовуючи там аккаунти з Google чи Facebook. Ось. І другий solution – це Identity Server. Якраз коли випустилась оця специфікація OpenID Connect, є така компанія SyncTecture називається, вона здається британська, ось. І звітом девелопери, які там мають професійно займаються security, вони почали імплементувати проект, вони його там спочатку назвали SyncTecture Identity Server, так? І
Реально, з самого початку це був дуже такий lightweight токен сервіс. Тобто основною функціональністю він не мав ніякого юзер менеджменту в собі нічого. Тобто він тільки вмів створювати ті токени по специфікації OpenID Connect, та їх перевіряти, валідувати, тобто виконувати ті найпростіші типи можливості. Проект почав сильно розвиватися, багато його хто почав підтримувати. Його долучили до .NET Foundation. Реально він є побудований в такої модулярної архітектури, це означає, наприклад, що в найпростішому випадку це якраз це, що я говорив, оця core частинка identity сервера, який роздає токени. Ми до неї можемо додавати user management, який побудований на speednet identity та чи на membership reboot. Так само ми можемо додавати різні конфігурації для того, щоб сторити, наприклад, refresh токени, та, тому що розуміємо, то спочатку в класи. Коли, якщо в нас немає якогось конкретного configuration менеджера, тоді всі властивості, такі, наприклад, refresh токен для конкретного user, access токен, не створюються в пам'яті. Та? І якщо сервіс обвалюється, то воно все пропадає. Тому потрібно це десь зберігати в базі даних. І є плагіни для Entity Framework, там для Nghibernate і так далі. Також там інші плагіни для Redis і для різних кеші. Ось. Буквально декілька місяців тому у мене якраз появилось завдання на проєкті якраз вибрати ось таких, якийсь один з тих identity і access менеджерів, так? Ось, і я досить багато часу приділив, щоб розібратися з кожним з ними, попробувати. Ну, звичайно, спочатку я кинувся на Azure B2B, тому що це є щось нове, та я хотів дійсно попробувати. Я думав, що воно дійсно набагато краще від identity сервера. Але побачимо, що це і не так, як я вам далі буду розказувати. Тобто, реально потенціал B2C має дуже великий, та? Тому що це є Microsoft екосистема, вона буде класно інтегруватися зі всіма їхніми клауд-сервісами. Вона має дуже класного родича, який є Azure Active Directory. Всі знають, що ну, як би там не було, це є дійсно типу класний solution, який працює зараз по дуже багатьох сферах, дуже багатьох індустріях і компаніях. Ну, більша частина людей є ним задоволена, так? Ще вони ще класно, що це є PaaS-інфраструктура, тобто нам не прийдеться менеджити окремо сервіси, там бази даних для того юзер менеджменту. Це все роблять за нас. Ось. Що поганого про B2C? На жаль, зараз вона активно типу розвивається, так? І ну, на продакшені її використовувати. Наскільки я побачив, ну, можу сказати, навіть нереально, так? Є якісь окремі кейси, які вони наводять там конкретних їхніх кастомерів, але воно здається, що воно, як на мене, воно імплементовано на дуже примітивному рівні, так? Тому що все-таки більшість флоїв, які є потрібні, вони не імплементовані ще досі. Вони кажуть, що Active Directory було створено для того, щоб можна було менеджити повністю fully customized там sign-in і sign-up experience, та? Але насправді воно і не так. От найпростішим прикладом цього, припустимо, ми хочемо реалізовувати, щоб юзер міг логуватися через Facebook, та? B2C зараз форсує, що юзер повинен перше зареєструватися через Facebook, а пізніше в нього залогінитись. Ну і реально для більшості, наприклад, хто починає юзати такі solution? Це і стартапи, так? І всі стартапи хочуть мати по любе якісь сексі інтерфейси. Якщо вони будуть заставляти юзерів перед тим реєструватися, наприклад, через Facebook, щоб в нього могти залогінитись, ніхто такого не буде використовувати, наприклад. Це те, з чим ми зіткнулися, наприклад, на нашому проєкті. Ось. Флоу для single-page аплікацій, якраз у ці JavaScript-ові, вони теж ще не реалізовані. І це насправді є погано, тому що всі нові вебсайти вже більшості стараються робити як спа-аплікації, та якщо вони там більш якісь типу складніші, мають якусь потужнішу фронтендішу логіку. Ось флови, де можна аутентифікувати сервіси, і такі флови, як, наприклад, on behalf of flow, вони теж ще не реалізовані. Тобто, ну і це і насправді дуже погано, тому що вони розуміють, Microsoft повинен розуміти, що багато людей використовують B2C в скопі якихось cloud solution, та? Де знову ж, як я згадував, більшість сервісів, вони є типу public, і багато хто би хотів їх засекюрити якраз цим B2C, але зараз цей flow не реалізований, тобто немає імплементації flow, де ми можемо передавати identity юзера поміж сервісами. Ось.
Також мені не сподобалося те, що навіть незважаючи на те, що це і превью версія, вони не реалізували ніякої інтеграції з такими рішеннями, як API Apps, з Azure і Mobile Services. Тобто зараз в Azure є дуже класна інтеграція, наприклад, аутентифікації для цих мобільних сервісів і API Apps. Вони мають, можна прямо з інтерфейсу веб типу запустити гейтвей, який буде стояти перед цими мобільними сервісами, і нам не потрібно взагалі ніякої логіки писати для того, щоб аутентифікацію додати. На жаль, зараз воно супортить тільки звичайну Active Directory, так. Ось. Ну, звичайно, це все буде мінятися. Стосовно identity сервера, що класно, дуже активний і open source community в нього. Та, якщо ви задаєте якісь питання конкретні, що ви дійсно не можете зробити, там дуже скоро вам всі відповідають і починається дискусія, тобто можна швидко все порезовувати. Приблизно на ринку він вже є з 2 роки, напевно, з того, що я пам'ятаю. І це означає, що вже дійсно змогли пофіксатись дуже багато різних баг, і він вже є більш-менш стабільний. Дуже багато вже проєктів імплементовано на ньому, навіть на софсерві. Вже там, ну, я особисто знаю 3 проекти, які є імплементовані, використовуючи Identity Server. Реально кажучи, в цьому Identity Server вони заімплементили практично всю частину цього OpenID Connect протоколу. Це є теж дуже класно, тобто нема таких проблем, як з B2C. Зважаючи на те, що вони, ну, намали набагато менше ресурсів, вони взагалі оцю кор-частину випустили ще в першому релізі, там більшість флоїв, так? А, наприклад, Microsoft не може, маючи такі шалені ресурси. Ну, нічого не поробиш. З недоліків. Ну, у цей JavaScript-овий флоу, то я згадував, це є дуже складна частина, і реально навіть цьому Identity Server мені не сподобалося, як він реалізований. І, чесно кажучи, я його не зміг адекватно зробити, щоб воно працювало. Тому що там є проблеми, наприклад, з local storage, коли в JavaScript, і особисто я не зміг з ним зробити. Якщо хтось працював з цим флоу JavaScript-овим Identity Server, я би дуже хотів з тою людиною поспілкуватися. Ось. Також, ну, документація там не є така класна, наприклад, як на тому B2C. Там хоч і менше зроблено, але там все дуже чітко описано. А в випадку Identity Server приходиться лізти, типу, вже в семпли, десь самому розбиратися, як чи зробити. Та з одного боку воно і класно, але деколи все-таки хочеться, щоб це було описано в доках. На мою думку, почати працювати з Identity Server важче, тому що потрібно більше розбиратися в протоколах. OpenID Connect є усі маю на увазі. І дійсно мати якийсь більш глибокий knowledge. B2C дозволяє, воно якось більш-менш все ізольовує, та? І ховає, ну, як завжди, типу, Microsoft і робить. Мейнтейнити його є важче, тому що нам потрібно виділяти окремий сервіс для того, окрему базу даних, менеджити ті всі сертифікати, тобто ми маємо додаткову роботу. І, на мою думку, тут легше відкрити якісь security дирки, тому що, наприклад, я бачив таких людей, які імплементували, наприклад, ресурс owner password credentials flow в JavaScript. Це означає, наприклад, що там сторилися юзери креденшали на фронтенді, там це звичайно, що це недопустимо. Ось. Добре. Давайте тепер подивимось якісь демо, я вам покажу. З чого починаємо? З Identity сервера чи з Azure B2C? Давай, Сейжер. Давай. Окей. Добре, значить, найперше, що нам потрібно зробити, якщо ми хочемо почати працювати з Active Directory, це і B2C, та її треба окремо створити. Тому що по замовчуванню, як ми знаємо, для Azure Cloud створюється tenant звичайні Active Directory. Зараз дочекаємось, поки вже відкриється портал. Так, оцей базовий тенант, в якому створюється аккаунт, це і звичайна Active Directory. Якщо ми хочемо створити B2C, нам потрібно створити нову директорію.
Окей, на такой вопрос сразу. А есть разница, если новые порталы старые использовать? Ні, взагалі немає різниці. Тобто створити оцю B2C директорію через новий портал ми взагалі ще не можемо, так? Тобто полюбена знову форсує створювати її через старий портал. Всю конфігурацію якраз цієї нової директорії можна робити тільки на новому порталі. Тобто, бачимо, вони потрошки мігрейтують функціонал туди, але, на жаль, ще є ця роздільність. Дуже дивно, тому що вона взагалі зараз not available. Бачите, що робиться. Давайте подивимося в новому порталі. Їм ще довго часу, на мою думку, займає, щоб повністю мігрейтити з того старого порталу. Ось, тепер бачимо, є змога створити нову Active Directory. І реально, чим відрізняється, нам треба клікнути на цей маленький чекбокс, щоб це була B2C директорія. Ну, треба вважати, тому що реально, якщо створюєте новий якийсь проект, починаєте працювати. Якщо ви створюєте собі цю B2C директорію, та, і потім ви її зробите своїм стандартним тенантом, і по нього накидаєте там багато сервісом, і потім ви схочете побачити, що в неї є якась проблема, ви схочете її виключити. І то вам буде дуже важко мігрейтити ті всі сервіси. Та, тому краще її створюєте в окремо тенанті і не накладайте на неї ніяких сервісів. Ось, ну і все, і реально ми вибираємо регіон, стандартна конфігурація, єдине, що нам потрібно зробити, це вибрати ось це B2C директорії. Ось, і пізніше вже на новому порталі ми можемо, тільки на новому порталі ми вже можемо менеджити її настройки. Вони зразу з'являються навіть на дашборді. Ось, тобто, основним поняттям в B2C це є policy, якраз так вони називають extensible policies, типу. Що це означає? Ми повністю, ну, в ідеалі, в майбутньому будемо мати змогу повністю кастомайзити оці sign-up, sign-in, там, флови по паспорту, ресету, про edit policy, та? Profile edit policy. Identity сервері – це user management. Цю частину user management треба повністю створювати самому. Та? Ну, якби це не було, це рутинна робота, і вона трохи нервує. Тут в більшості воно вже все є зроблено. Та? От, давайте уявімо найпростіший кейс, що ми там хочемо створити веб-аплікацію і її засекюрити, використовуючи Azure Active Directory B2C. Що ми робимо з самого початку? Ми створюємо в конфігурації B2C нову аплікацію, та? Додаємо Redirect URL. Redirect URL це означає, що, наприклад, що повинна B2C зробити, коли користувач буде успішно заутентифікований, так? І воно у нас редіректне, наприклад, на цьому випадку це на локальний хост. Ну, звичайно, тут можна їх додавати декілька, там вибирати для різних environment, чи це буде QA, чи staging, чи production. Ось. Після того, як ми створили аплікацію, ми можемо конфігурити identity провайдери. Тут зразу можна out of the box. Я наконфігурую на middleware, наприклад, для Facebook, так? Для Google, для LinkedIn, для Amazon. Ось, тобто, знову ж таки, це все не потрібно менеджити. Звичайно, кожна аплікація відрізняється, та й нам потрібно створити різну інформацію, різні атрибути про юзера. Це все можна реалізувати, вибираючи атрибути якісь конкретні тут, та й можна додавати свої кастом. Ось. Тепер ми хочемо реалізувати sign-up flow. Ми заходимо на Sign-up Policy і створюємо нову Policy. Реально в її конфігурації ми задаємо Identity Provider. В нашому випадку це буде, звичайні наші кастомні імейли, та, бо можна задавати ж також Facebook, там Google. Ми вибираємо Sign-up атрибути, які ми хочемо, щоб відображалися нам на формочці. Наприклад, тут є ім'я, прізвище, там, імейл-адрес і місто. Та.
Вибираємо клейми, які ми хочемо, щоб нам поверталося, коли юзер буде заутентифікований, тобто коли пройде успішно сайнап. Тут більше таке складніше, там конфігурація токенів і так далі, це насправді не важливо. Ось. Якщо ми, тобто ми бачимо, ми є створена sign-up policy, і ми можемо її заранити. І що відбувається, тобто ми можемо зараз побачити, як воно буде виглядати у нас на сайті, стандартний вигляд цієї policy, і додані ті всі філди, які нам потрібно, так? Ось. Ну, звичайно, sign-up готовий, тепер нам треба робити sign-in. Sign-in template, він є простіший, та, тому що розуміємо, тут звичайні user credential, так само можемо їх заранити і побачити. У нас в стандартному вигляді воно виглядає ось так. Ну і звичайно, таке само робиться з profile editing policy, тобто коли, наприклад, ми хочемо проедітити інформацію якусь про користувача, в більшості стандартна конфігурація, нічого абсолютно іншого. Знову ж таки, можна конфігурити password reset policy. Це, наприклад, та лінка, яка буде з'являтися там на логін скрині, коли ви не зможете залогуватись. Ось, коли ми наконфігурили і постворювали ці всі sign-up, sign-in policy, тепер ми можемо переходити до нашої аплікації. Я хочу спочатку показувати те, що ми робили у нас на проєкті, але я потім собі згадав, що ми це будемо все виливати на YouTube, тому вирішив цього краще не робити. Я реально покажу вам з самого простішого семплу, який вони там вам надають. Ось, стосовно тих всіх семплів. Вони мені теж не подобаються, тому що там треба ще самому кучу коду понаписувати. Там навіть немає якогось одного стандартного NuGet пакету, який би ти поставив, воно би ту всю роботу виконувало, так? І реально логіка є складна, зрозуміти її важко, і людина, яка починає працювати, насправді теж я не дуже легко спочатку з тим всім розбиратися. Ну, звичайно, коли вони випустять продакшн версію, то буде один NuGet пакет, думаю, який поставиться, і він буде імплементувати цю всю логіку. Добре, це є звичайна ASP.NET MVC4 аплікація, та що змінено? Поставлені NuGet пакети якраз для цього Azure B2C. Відкривати вже їх показувати не буду, нічого насправді там аж такого цікавого немає. Стосовно стартапу, AUS конфігурується через Ovin і Delaware. І що робиться? Тобто ми використовуємо OpenID Connect Authentication і cookie аутентифікацію для сайту, та в конфігураційному файлі ми зберігаємо якраз назву цих sign-up, sign-in policy, policy для того, щоб едітати свій профайл. І все, вводимо ті redirect URI, які ми хочемо, куди, щоб нас редиректило, вводимо певні скопи. Стосовно скопів, зразу вам розкажу. Тобто, в Access Management є такі поняття, наприклад, як там ролі, клейми, скопи. Ролі, вони вже там, ну, їх вже так напряму ніхто дуже не використовує, всі використовують клейми, бо вони надають набагато там більшу гнучкість і набагато більше можливостей додають. І клейми нам допомагають засекюрити якісь конкретні, наприклад, операції над об'єктами, та? Скопи допомагають нам секюрити окремі сервіса. Тобто це означає, якщо у нас є, наприклад, веб-аплікація, та? І ми маємо в себе два сервіси, і ми хочемо додати там сервіс 1, то ми в скоп включаємо, наприклад, сервіс 1. І тоді ми з тим токеном, який ми тут отримаємо, не зможемо доступатися до сервіса 2. Так? В принципі, це є основне завдання скопів. Також скопи вказуються усі основні базові клейми, такі як OpenID, Profile. Це є стандартні скопи, реалізовані в OpenID Connect протоколі. Тобто, якщо ми вказуємо OpenID, то це означає, що ми будемо мати змогу доступитися до профілю юзера і витягнути в нього якийсь клейм. Ось. Далі ось цей весь код, він прямо в тому семплі є теж реалізований. Ну, в ньому розбиратися не цікаво, бо реально він є досить складний, але він якраз дозволяє реалізовувати оці якісь базові типу кешінг для цих всіх токенів і так далі. Ось. Ну, виглядає воно насправді не дуже гарно, мені не подобається, як вони то зробили, але це прев'ю-версія, тому що це. Тому це працює, ми завжди це і допустимо.
Тобто реально законфігуривши тільки оце, там ми повністю реалізували автентифікацію для нашої веб-аплікації. Ось. І як воно виглядає? Отак виглядає. Давайте пробуємо ще раз. Добре, бачимо, ми маємо кнопочку Sign Up, і що відбувається? В цей самий момент воно нас редиректить на пейджу Sign Up, так? А давайте пропустимо, можемо створити нового користувача. Тут зразу є інформація для того, щоб верифікувати імейл. Тобто ця функціональність теж, яка розсилає імейл, вона вже повністю готова. Тобто ми підтвердили наш код. Ось все, створився новий користувач, бачимо, ми зразу є ним залогінені. І ми можемо, наприклад, зразу подивитися, які клейми нам повернулися про цього користувача. Тобто ми бачимо зараз, тобто ми можемо повністю кастомайзити вигляд тих клейм, нам не потрібно, наприклад, це все, нам треба тільки знати більше, що це given name, воно все кастомайзиться, тобто ми бачимо, що повернулося там given name, surname і email, якраз те, що було наконфігурено на Azure порталі. Так? Можемо спробувати зробити sign out і спробувати ще раз зробити sign in цим користувачем. Бачите, тобто все пройшло успішно. Можемо спробувати проредагувати його. Знову відкривається якраз policy на на profile editing. Ми тільки задавали два атрибути, тобто можемо там змінити прізвище на ла-ла-ла. І знову таки воно має бути все конкретно обробитися. І, наприклад, якщо ми вже подивимося в клейми, знову ж таки, то surname змінився. Та? Стосовно вигляду цих всіх скринів. З одного боку, вони підійшли до того класно, тому що вони вибрали такий новий, новітній спосіб, можна сказати, кастомізації у цих всяких скринів. Особисто, наприклад, в Identity сервері це все кастомайзити такі скрини потрібно повністю через API-шку, наприклад, логін скрин. Та? Тут вони вибрали такий новий модерний approach, де можна, наприклад, повністю самому зверстати сторінку, і єдине, що нам потрібно, там залишити div з ID-шкою там API, та, який потім, коли ви його запускаєте, інжектиться оцей основний контент. Та. Тобто можна повністю закастомайзити ці пейджі. І це йде досить класно, мені сподобалось насправді, як вони то зробили. Ось. Це стосовно Active Directory. Давайте тепер подивимося, чого коштує реалізувати таке саме, використовуючи Identity Server. Шукаю аплікацію. Добре, для простоти Identity Server є поставлен, він хоститься разом з MVC аплікацією, так? Ну, звичайно, ніхто такого робити не буде, просто для того, щоб спростити приклад, воно так зроблено. В ідеалі це має бути повністю окремий solution там і окремий сервіс виділений для того, окрема база даних і так далі. На простішому випадку, з чого треба починати? Ставиться звичайний NuGet пакет Identity Server 3-го, та, і створюється його конфігурація.
Тобто, найбазовішому випадку нам потрібно створити типу таких, надати таку конфігурацію, яка складається з трьох частин. Перше, нам потрібно створити клієнта. Тобто, клієнт це буде, наприклад, наша MVC-аплікація, так? Схоже до цього, що ми робили, наприклад, в Azure порталі, Identity Server дає змогу таке робити саме тільки в коді, так? Тобто ми вибираємо, що це аплікація MVC Client. Вибираємо implicit flow, цей найпростіший, який я розказував. Так само вказуємо redirect URL, post logout redirect URL і скопи, які нам потрібно. Так? Далі нам потрібно наконфігурити скопи. Тобто скоп собі може включати декілька клеймів. Якщо, наприклад, ми маємо доступ там, до скопа, наприклад, до скопа roles, так? Ми можемо в нього додавати скопи. Scope claim, можемо додавати scope, наприклад, name, і в скопі у цього скопа ми зможемо витягати тільки ті клейми, так? Тобто це ще один поділ такого security. Тобто ми бачимо, ми включили тут роль scope, пізніше ми її можемо використовувати і додавати цю конфігурацію в клієнтах. В найпростішому випадку юзери створюються, можна створити юзера in-memory, так? Якщо ми хочемо використовувати там якісь Entity Framework ESP.NET Identity, для цього ставляться так само окремі NuGet пакети, які для цього призначені. Ну і в принципі інтеграцією там в більшості немає проблем. Також нам потрібно мати сертифікат для підписання токенів. Я в презентації це не описав, але думаю, варто було згадати, що в більшості таких solution зараз все побудовано навколо JSON Web Token, так? Ви чули про таке? Хтось використовує в себе на проєктах? Думаю, використовуєте. Просто не маєте сили говорити. Тобто, що таке цей JSON Web Token? Це стандарт, який дозволяє перекидувати якраз інформацію про користувачів, якісь конкретні клейми, ці access токени в скопі одного токена, та по HTTP протоколу. І віддалі він складається з трьох частин, він енкодиться. Тобто бачимо, червоною виділена перша частина. Тут зашивається, як ми будемо підписувати, яким криптографічним алгоритмом. Далі якраз оці payload data, це є типу клейми і інформація, яка конкретна про користувачів і про ті access токени. Тут багато, все, що хочете, можете запхати. Та? І тут якраз оцей цифровий підпис. Ось. Коли Identity, наприклад, сервер створює новий токен, так, коли ми реквестуємо, він підписує його, використовуючи типу сертифікат. Так? Пізніше, коли ми хочемо валідувати цей Identity токен, тобто він нам відправляється на Identity сервер. Є окрема частина протоколу, яка називається OpenID Connect Validation. І вона описує, як потрібно валідувати цей протокол. Тобто, як його використовуючи, наприклад, сертифікат, за яким він був заенкриптити, його розенкриптити і показати, що це саме цей токен був створений, використовуючи наш Identity сервер. Ось. Це все, що нам потрібно для того, щоб запустити типу базовий Identity сервер. Також паралельно тут захостена MVC аплікація стосовно конфігурації AUSI на неї. Це частинка конфігурації Identity сервера. Тобто ми бачимо, мапимо Овін Пес на Identity. Це все, що буде ховати за цей URL, це буде робота якраз Identity сервером. Ось. Створюється фабрика, де ми додаємо користувачів, клієнти і скопи. Далі нецікаві речі. Ця частинка вже повністю відповідає за конфігурацію MVC аплікації. Тобто ми бачимо, вказуємо authority. Тобто це є наш Identity сервер, Client ID, якраз яке ми описали отут в Identity сервер в клієнтах нашої MVC аплікації. Кажемо, що це буде cookies аутентифікація. Ось. Це callback, який дозволяє нам засетити потрібні токени, все. І більшості це є все, що нам потрібно для того, щоб зробити мінімум аплікацію. Sign up. Тут так просто не реалізовується, тобто
Active Directory ми можемо створити повністю окремий, наприклад, policy для сайнапу. Тут все потрібно писати ручками. Тому я поки що того не зроблено. У нас є один стандартний користувач, який ми можемо використовувати для того, щоб залогінитися. Бачимо, знову ж таки, можна конфігурити будь-які external типу провайдери, можна зробити sign-in з Google, є мій Delaware пакети для Facebook, ну і для дуже багатьох провайдерів. Це помітьте, тобто реально це і так само, як був редірект на Azure B2C, так само воно нас тут редіректить на Identity, якраз на наш Identity сервер. Ми бачимо, що воно просить в нас доступ, наприклад, до User Profile Information, каже, що ми хочемо, що воно хоче, що аплікація хоче витягнути про нас first name і last name ролі, і також доступ до веб-апі. Ось, і ми бачимо, в скопі того нам повертаються типу клейми, тобто це є наш ID токен. От якщо його зараз можна попробувати отут розпарсити, і зразу будемо бачити, яка інформація зашита. Тобто бачимо, що тут є якась інформація там про identity provider, його назву, якісь expiration дати, authority URL, цифровий підпис. Він, на жаль, ну, він не показує, він не може показуватись, тому що це закриптовані дані. І також алгоритми, які використовувалися. Тобто в ідеалі десь так і виглядає цей токен. Ми можемо, кажу, знову ж таки, додавати в нього, наприклад, є два способи, як ми можемо витягувати інформацію про користувачів. Ми можемо його витягувати з user info endpoint, який є дефолтний типу в identity сервері. Ну і в принципі він дефолтний і мусить бути, якщо реалізований OpenID Connect специфікація. Або ми можемо додавати ті всі ролі інформації по користувача, щоб не робити лишній кол в цей JSON Web Token. Але тоді нам прийдеться його передавати постійно з кожним колом всюди. Ну і реально, якщо потрібно зашити багато інформації, тоді то трохи важко це менеджити. Ось. Тобто ми маємо той ID токен і маємо access токен. Використовуючи оцей access токен, це якраз частинка Open Authorization, ми можемо, наприклад, колати якісь інші веб-апі. Наприклад, в цьому solution ще також є веб-апі частина. І, наприклад, коли ми її будемо колити, можемо, вона також засекюрена, там бере токен authentication, і коли ми хочемо її колити, нам просто потрібно передавати їй access токен. І в scope inclusion, тобто ми зможемо викликати без ніяких проблем. І веб-апі. Ось. Так, скільки в нас є часу? Ну, в ідеалі вже би мав бути кінець. Не знаю, має хтось якісь питання, щось цікаве поговорити? Хтось, може, має свій досвід роботи вже з цими солюшенами, або з тим, або з тим. Окей, расскажи, как ты думаешь, на базе OAuth и Identity Server делать single sign-on? Ну, дивись, реально Identity Server, він є створений для того, щоб імплементувати Single Sign-On, так. Тобто, а якщо ми подивимось, можливо, на сервісах це не так гарно відобразиться, але в ідеалі зараз є законфігуровано так, що, ну, наприклад, на моєму проєкті де зроблено, у нас стоїть Identity Server, і юзер, який логується в веб-аплікацію, він має доступ до, наприклад, потім викликати з тим самим access токеном, який він отримав тут, наприклад, викликати це веб-апі, та? І викликати це веб-апі. Якщо ми додамо інший веб-сайт, нам буде дуже мало коштувати зробити, додати його в single sign-on, наприклад, для тої самої нашої одної веб-аплікації, веб-другої. Тобто, реально, single sign-on реалізовується з Identity Server дуже класно, і він дійсно є для того створений, в принципі. Я понял. Ну, просто single sign-on, ну, как бы, в плане того вообще, как его на OAuth строить, ну, хорошая эта идея или нет, но были какие-то, может, проблемы с этим. На сам OAuth, так? Ну, дивись, через те, що були проблеми, для цього є і OpenID Connect, який реально полегшує ці всі операції і, ну, реально є набагато кращим підходом. І тому вже чим більше часу буде проходити, як Facebook і Microsoft, вони будуть повністю відмовлятися від цієї псевдо-AUS аутентифікації, і реалізовувати над нею якісь надбудови і використовувати просто OpenID Connect для неї.
Ну, тобто, це не є класна практика реалізовувати тип, у такі флови через Open Authorization. Окремо. Давайте питання. Поговоримо про щось. Я вже не хочу більше прикладів показувати. Хто ще працював з Identity Server? Має хтось, може, друзі, там, не знаю. Можливо, хтось реалізовував цей JavaScript-овий флоу на Identity Server, бо я так і не зміг його, типу, зробити, щоб він працював. Маркен, а там же є примери, як з AngularJS, наприклад, подружити, є, прямо є. На я GitHub. Дивився. Ну, чесно, Ігор, ну, тобто, я повністю пробував використовувати їхній семпл, і, ну, і я зловив такий кейс, що який дає, типу, багу. Я там десь відкривав тікет, вони казали, що він ніби зарезований, але вони казали використовувати session storage, а не local storage. І проблема session storage, тобто якщо ми маємо JavaScript аплікацію і ми реалізуємо той flow, якщо ми відкриємо нову табу, і якщо ми використовуємо session storage, то той токен не зберігається, нам треба в окремій табі кожен раз логуватися, розумієте? Ну, ну так, ну це отличие їхніх сторожей, да. Так, і тому мені це взагалі не подобається. Тобто якщо вони зроблять, що воно буде нормально працювати з тим local storage, тоді все буде класно, так? Але все одно трохи той кривий JavaScript-овий flow зроблений, ну... Там можна дуже багато де наробити помилок. І реально воно і дуже крихке. Ну, як на мою думку. Ну, у них еще очень хорошие клиенты, мне нравятся, у Identity сервера. То есть даже если не используешь Identity сервер, то можно взять их клиент, который работает с OAuth, который занимается именно вот этим всем рефрешингом, когда нужно токенов. Так, так, тобто все це реалізується, типу рефреш, тобто кажу, більшість з тих всіх флоїв OpenID Connect і USO вони реалізовані. Тобто в ідеалі, що потрібно буде вам робити, коли типу, ставити в себе Identity Server, то хіба реалізовувати User Management, так? Але знову ж таки, класні є плагіни там на Speed.net Identity, на Membership Reboot, які, в принципі, можуть всі потреби задовольнити. Ну, в подальшому проект буде розвиватися, я думаю, вони зроблять, наприклад, стандартний флоу для в Speed.net Identity, щоб можна було запрошувати користувача в систему, так? Ні Azure B2C зараз, ні Identity Server того немає, але це є таке, що дуже багато мною йде потрібно, так? Чого вони ще дотепер того не реалізують? Немає цього. Ну, а можливо, з тої причини, що воно дуже відрізняється для більшості типу клієнтів, так? Можна Маркен, а ти не пробувала? Вони ж недавно випустили Identity Server 4, по-моєму. Так, він вже буде повністю ранити з Speed.net Core. Ну, це ж, в принципі, не проблема. Там щось по перформансу є якісь улучшення? Чесно, я його тільки так пробував, запустив там в одній аплікації на такому самому рівні. Типу, в продакшені я ж того не бачив. Не думаю, що там будуть проблеми. Тобто він полюбав, де кращий. І, в принципі, я думаю, чим третій варіант. Та? Тому що вони там понаписали, я дивився на roadmap, вони там кучу всяких таких дрібниць пофіксили. Типу. Ну, будемо бачити. Коли вийде SP.NET, та всі зразу кинуться на core. Типу, почнуть нові аплікації писати. І тоді почнуть якраз серйозні проблеми вилазити з Identity Server 4. І будуть фіксити. Не, ну использовать его-то можно и раньше, в принципе, если он лучше как-то стал. Ну, то есть, он все равно хостится на отдельном сервере. А смотри, Маркан, как вот по поводу single point of failure, то есть, сколько инстансов, например, у вас там в приложении было identity сервера? Ну, то есть, один или два инстанса, как он работает в распределенной, как сессии менеджить? Ну, потому что, если один сервер есть, он может не потянуть, а что делать, если скейлиться нужно? Та-та-та, вот с теми проблемы. Тобто, видали, треба в такому найпростішому варіанті, та виділяти окрему базу даних по любе для нього. І реально, якщо аплікація велика, треба реалізовувати кешінг. От якраз є от Redis там для того плагін, тому що реально ми робили перформанс тести. От я вже точно не скажу по тест по тих цифрах, не можу зараз пригадати. Но реально він почав загинатися. Та? А коли вже додали типу Redis, воно типу набагато. Ну, якщо в тебе нема користувачів, там. До 50 тисяч воно все спокійно буде працювати на одному серваку. Як скейлити? Поки що там якраз наш DevOps думає про стратегію, як ми це будемо в майбутньому робити. Тому, в принципі, зараз по тому ще сказати нічого не можу. Ну, але не буде це просто робити, я думаю. Ну, з Azure це проще буде робити. В Azure це кнопку нажав, да? Так. Тому, мабуть, і довго роблять. Так. Ну таке. Ну, якщо аплікація більш-менш велика, то кеш треба обов'язково давати, бо він реально впливає сильно на перформанс. Ви розумієте, що кожен раз access token, ну,
десятки тисяч користувачів, кожен раз access токен і інші токени повинні по декілька разів витягуватися з бази даних. Та? Тому потрібно кеш представляти, коли візьмемо вже більше аплікацій. У нас просто зараз дуже на маленькому рівні, ми зробили перший реліз, коли ми будемо релізити вже другу частину, ми також додамо кеш. Велику, так. Да? Хочемо якраз зараз подивитися, як воно буде продакшн працювати. Степана Новікова, там вже більш-менш вони робили велику аплікацію для софтсерва, та і вона вже є в продакшені, цікаво, як він там може його попитати. Добре, дивіться, стосовно того, що почитати. Ну, читати ті документи по OpenAUS і OpenID Connect, то тільки треба вже тим людям, які там дійсно щось дуже специфічне мають, та? Identity Server, лінки, Azure, B2C, лінки, ну їх можна знайти і без цього екстра рідінг, це перше, що вибиває, але реально цього є досить, щоб типу, почати працювати з цими фреймворками. Ось. Тобто кажу, реально стосовно того, що використовувати зараз, якщо ви починаєте проект, якщо в перспективі проект буде запускатися через півроку, то напевно варто використовувати B2C. Якщо ви зараз його будете релізити, то не робіть того, тому що SLA ще немає. І що вони там, які breaking change вони інтродюснуть, і вам все поламає. Можливо, якщо це якийсь маленький стартап, то це собі можна дозволити. Якщо це якась велика enterprise аплікуха, існуючий бізнес, який вже має дуже багато клієнтів, то так ризикувати не варто. Вони представляють якийсь супорт, типу, для тих людей, які починають перше використовувати. Та? От Real Madrid, наприклад, там, типу, там доводять приклади всюди. Їхній сайт і їхні мобільні аплікації повністю використовують цей. Також Active Directory B2C, от, наприклад, якщо ми хочемо зробити sign-in, робимо. Наприклад, з кастомним емейлом. Та, і бачимо, схоже, вони собі просто закастомайзили ту пейджу. Отаке. Ну, є ще там декілька в них типу клієнтів, які вони наводять. Отаке. Ну, розробка B2C не йде скоро чомусь. Дуже помало вони там фічу до того додають. Ну, що, в принципі, в мене це все. Хто ще не використовує в себе на проєктах якісь, можливо, ще сторонні там identity провайдери, сервери для них мають на увазі, там якісь SaaS-сервіси. Ну, тому що на ринку реально дуже, дуже їх всіх є багато, так? Типу, вибрати щось класне з них є теж деколи важко. Ну, але для .NET екосистеми вони завжди будуть рулити. Так само identity сервер, ну він має так само, він є для .NET, та звичайно тільки .NET-чики його будуть використовувати в .NET екосистемі. Для Ruby, для Python, для інших так само є реалізовані ну, практично ідентичні типу реалізації протоколів оці OpenID Connect, які теж багато їх хто юзує. У мене от Ruby чуваки так само використовували типу Ruby версії. Ну таке. Ну все, якщо ніхто більше не має питань. Ігор, что скажешь? Ну, у меня вопросов нету. Ну, я думаю, может, кто-то стесняется, если что, так задаст, тебе спросит какой-то проблемы, придет. Вот, спасибо.